На Київщині знайшли тіло зниклого адвоката із ознаками насильницької смерті. Колеги та рідні переконані, що мотив вбивства – це професійна діяльність. Напередодні свого зникнення юрист виграв суд і відстояв право літньої жінки на квартиру. Чоловіка оголосили у розшук, але знайшли лише через 4 дні вже неживим. Сьогодні адвоката провели в останню путь, а у міліції хто вбивця поки не знають. Живим бориспільського адвоката Юрія Гнатенка востаннє бачили 19 березня. Він пішов на ділову зустріч, із якої так і не повернувся. Чоловіка почали розшукувати, однак знайшли лише на 4-й день, вже мертвим. Тіло лежало посеред поля в іншому районі Київщини. Знайшли одне місце, чоловік просто случайно на обочині побачив курточку, ключі, телефон і багато крові, але його там не було. І через кілька днів в зовсім іншому місці. Под Броварами, по-моєму, 80 кілометрів від цього місця. Тобто, преступлення відбувалося в одному місці, а його знайшли зовсім в іншому місці. Упізнати адвоката було складно, його забили до смерті. Йому був нанесений удар, який призвів до смерті. З його слів, як він говорив, що були погрози, але це питання слідства. Близькі розповідають, останнім часом чоловік отримував погрози і перечував власну смерть. Юра сказав синовьям, що він строїв дом в Іванкові. Я стройку не закінчив, ви будете достраювати цей дом. І предупредили, щоб не підходили до машинам незнайомих людей, якщо їх зовуть, і щоб вели себе осторожно. Щось чувствував, видимо. Вбивство Юрія колеги вважають помстою. Кажуть, напередодні зникнення він виграв багаторічну судову справу, повернув літній жінці її квартиру. Наступного ж дня його викрали у центрі Борисполя. Це нібито зафіксували камери спостереження. Наші колеги там дивилися цей відеозапис, видно, що під'їхала, що туди, в цю БМВ, сідає покійний, і тут починається боротьба. Видно, що намагається відкрити двері, шатається ця машина, от, і потім вона прорванула і поїхала. Люди, які забрали його, вони забрали не ховаючи, не боячись нічого. Чому? Тому що їх міліція прикриває. Тобто це була банальна помста. У міліції відкрили одразу 2 кримінальних провадження за фактом викрадення та убивства адвоката. Хто вбивця, ще не встановили, але пообіцяли дослухатись до колег покійного. Зараз вже слідчими проводяться противно-розшукові заходи по тому, щоб встановити все-таки, хто міг скоїти це вбивство. Ми будемо враховувати всі побажання його колег і будемо відпрацьовувати всі версії. Загиблому було 49 років. В нього лишилася дружина і 2 синів.